Стараємося зробити все, що можна, тому що життя було таке, а життя змінилося, і стараємося облаштувати для нього так, щоб йому було найкомфортніше, щоб він себе почував найповноціннішим. Дружина захисника з Чорткова Наталія Дубова ремонтує будинок для свого чоловіка. Каже, він рік тому втратив ноги на війні і тепер ходить на протезах, тож встановили для нього пандуси на подвір'ї. Саме перше, що я робила, це пандуси, тому що у нас така локація, що в нас йде до гори все, і тому оці сходи. Він потрошки ходить, але просто для нього це додаткова енергія, тому що як він йде по рівнині, то йому легше йти. Ходіть подивитися в альтанку. От зробили альтанку, він собі тут відпочиває, він трошки тут малює, бо він почав ще в Львові, в Тернополі малювати. Окрім подвір'я, ремонтують і будинок, розповідає Наталія Дубова. Каже, тут прибрали пороги, поклали теплу підлогу і змінили напрямок, куди відкриваються двері. Зробили простий душ, таке крісло. І йому дуже зручно. Поручні, звичайно, він собі на це крісло присідає, собі віскав це крісло, собі включає душ, відповідно, в нього руки вільні. І тут так само теж поручні такі хороші, що він собі під'їжджає, пересідає собі. І я також за нього не переживаю, бо ну і для нього це, тому що ці всі хлопці, для них дуже важко сприйняти ту ситуацію, в якій вони, і вони хочуть бути самостійні. І так само, як в нашій ситуації, чоловік хоче, щоб я йшла на роботу, бо я вже більше року не працюю, а йти на роботу треба його лишати самого, хоча б на півдня. Наразі жінка думає, як встановити поручень у спальні, аби Олегу було зручно вставати з ліжка. Я чесно не знаю, як це краще зробити, бо він як вставав, то він ну, за шафу рукою притримався і вставав. Йому все рівно треба, щоб була якась опора. Також переробляють кухню. Тут були двері. І був вужчий прийом, і він саме перше, коли перший раз повернувся з лікарні, то саме перше, що його почало вводити себе, це те, що йому незручно. Поріг, потім вузькі двері. Поруч із дверима хочуть встановити столик-полицю, а також замінять кухонний гарнітур, розповідає Наталія Дубова. Хочуть встановити нижчі та компактніші меблі. Ремонти, каже, оплачують із зарплатні чоловіка, а частину будматеріалів надають друзі. Командування поступило з ним, будемо казати, по-людськи, так якби мало би поступити, тому що ми з батьма хлопцями зустрічалися і стикалися, з якими поступали дуже негарно, легко, ну це м'яко сказано, виводили хлопців. Хлопці отримали поранення, вони їх виводили поза штат. І, відповідно, хлопці отримували мізер. Він ще рахувався як ЗСУ і, відповідно, він ще отримав заробітну плату. А заробітну плату він отримував. І ми собі розрахували, що ми маємо якусь ту суму потратити от іменно на ремонт. І ми її тратимо. Нагадаю, Олег Дубовий втратив ноги під час обстрілу в березні минулого року. Після того лікувався в Дніпрі, Тернополі та Львові. Півроку проходив протезування в США, після того поїхав на реабілітацію в Сваляву Закарпатської області. Увесь цей час, каже, відчували підтримку як друзів, так і незнайомих людей. Мушу подякувати і дуже вдячна всім тим, хто дуже нам поміг. Бо коли хлопці знали, що я почала ці ремонти і вони дивувалися, як я сама це зроблю, але я кажу, я їм дуже всім вдячна. Я вдячна дуже багатьом хлопцям і дівчатам, які мені допомогли з будматеріалами. Насправді хлопцям дуже потрібно, щоб просто їм подякувати. Їм не потрібна навіть оця допомога, чи ну, не так фінансова підтримка, як просто подяка. Щоб просто їм подякували за те, от що вони, ну, що вони пішли в перші дні нас захищати. І щоб вони просто розуміли, що це все було недаремно. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Я навіть не знаю цих людей.